Так, друзі, всім привіт! Черговий робочий день нашого ремонту власними руками в цій квартирі продовжується. Значить, чекаю, коли привезуть цеглу, сказали до обіду. Сподіваюся. Поки чекаю, спробую ці дві траси заправити туди в дірку на вулицю. А там, як приїде цегла, будемо зводити стіну. План на сьогодні мінімум 2, а краще 3 ряди. Ось такий мінімум. Бо починати завжди важко, там труби треба посунути. І перший рядочок, самий складний, його треба вкласти. Другий вже буде легше, але я щось не подумав, чим я буду різати цей газоблок. Ну, у мене є пилка по гіпсокартону. Сподіваюсь, що я цією пилкою, якось там проріжу, покромсаю. Бо в ряд лягає 2 цеглини. І треба підрізати. А другий ряд це треба цеглину навпіл, бо з 2 кусочків. А ту підрізати. Ну і так підрізати, і там постійно щось підрізати. Якщо не вийде цією пилкою для гіпсокартону, то піду куплю якусь куплю. Що робити? Бо болгарка я щось не дуже хочу. Це пилюки буде стільки, що просто труба. Я воно вчора трошки порізав, наче і окуляри, наче і респіратор. А оце мама казала, шапочку одягай. А я ж що, літо на дворі. Кажу, мама, яка шапочка? На дворі літо. А треба послухати і знайти якусь шапочку, бо голова потім як шмат бетону. Ну все, чекаємо. Поки чекаємо, цеглу заправляємо траси кондиціонера. Тільки спочатку обов'язково перевдягнуся. Так, поки чекаю доставку, трохи побавився з трасами. Це така муторна робота. Там підтяни, там заправ, там туди, там сюди. Коротше, вклав я ось цю трасу туди. І ту другу. Там то батареї. Отак. По стіночці. І туди. Ой, там хвіст терчить, ще не закріпляв. Ну і то поки добре. Ще подзакидаю це все якимось алібастром, щоб воно не випадало. Бо ці скоби, звісно, тримають, але їх реально на саморези закручувати. Я не хочу закручувати на саморези. Вон. Ззовні це ось так виглядає. Дірочку довелось трошки розшивати. Я хочу сказати, що ось ця пилочка для гіпсокартону чудово рубає піноблок, цей газоблок, як воно тут. Не гаємо часу, трошки розберемось з трубами. Познімав я кріпежі, якими вона трималась. Зараз покажу. Оцими. От на такі кріпежики тримались. Значить, що ми беремо так? От наша рулетка. От там, де наша рулетка? О, наша рулетка. Нам треба, щоб 182, це була внутрішній край стіни. Значить, ми беремо так труби оці і так посовуємо трошки. От там дірочку просверлимо, отут і отут. І такими кріпежиками їх пристріляємо до стяжки. Получається, що 182, тобто цегла лягає вже не на труби. Отам трошечки, але тут трошечки, вже ж не вся. І тут не лягає. Взагалі шикарно. І далі воно там туди собі, отак кудись іде. Так що, зараз трошки пересверлимо. Засверлимо 3 дирочки. У мене є ці кріпежики. Я їх тут збирав, бо я знаю, що вони потрібні. Вони завжди потрібні. І все, трошки посунемо труби. Та й чудово. До речі, знаєте, що знайшов під стяжкою? Анкер. Там під пленочкою лежав. Анкерочок 10 мм. Завжди десь знадобиться. Отак от. А що ще ми тут можемо знайти?
Я сподіваюся, нічого забороненого. Так, нарешті. Цегла приїхала. Є робота, як то кажуть. Клей є, цегла є, проблема є. Вирішуємо. Так, значить, першим ділом треба цю трубу отак здвинути. Ось такі кріпежики тут знайшов, валялись. І це дуже добре. Все, перфоратор працює. Ставимо так. Рубаємо дірки. Наскільки його треба? Отак на всю довжину. Так, трошки наметив першу цеглину. Отак треба вирізати. Отак треба вирізати. От. Зараз це і почнемо робити. Так, трошки прорізав. Отака кракозябла получилась. Там труби заходять нормально. Там теж трошки вибрав. От. Значить, що у нас там видно? 182. Ось. Значить, що нам треба, щоб рівно це зробити? Треба зараз виставити вазер. Я приніс штангу. Щоб він горизонт відбивав. Щоб цегла, хвилею не йшла. І паралель тої стіни. Вон. Зараз виставляємо. І, в принципі, другу цеглину підріжемо. І можна калатати клей. І вже клеїти ряди. Все, погнали. Виставив я лазер на штатив, поставив, поміряв відстані. Ось лучик. Маємо 182 ось від краю цеглини до тієї стіни. Рівно. І всередині поміряв, і там, де міг, поміряв. Коротше, далі нам що треба? Далі треба відміряти ось у другу цеглину, отам пропілять, отой пиптик зрізати і вкладаємо перший ряд. Все, погнали.
Так, щось я так розігнався. Думав, ще рядок, зараз арматуру заб'ю. А потім думаю, та нехай 2 ряди це висохнуть. Нормально прихватяться. Та й далі вже будемо довбати арматуру. Тим більше, що не так вже складно там все йде. В принципі, нормально. Так що на сьогодні досить. 2 ряди поклали. Чудово. Початок є. Це саме складне. Почать. Завтра продовжимо. Зараз покажу, що по ітогу вийшло. Ну, все, 2 ряди. 2 ряди тут є. Ось тут ще коротенькі ці теж вклеїв. Все, завтра ставимо арматуру, вбиваємо і продовжуємо. Там же можна гнати до перемички. Так що, отакий сьогодні день. Непогано, в принципі. Якщо хтось думає, що я криворукий, неправильно клею газоблок, скажіть мені, напишіть у коментарях. Все, ставимо вподобайки, підписуємося, коментуємо, а я пішов відпочину. На сьогодні і так забагато. Все, всім дякую, всім пока.